Asset. ברצוני להודות לך, אדוני הנשיא, ידיד ישראל, על שאתה מכבד אותנו בנוכחותך ומפנה זמן בימים הקשים הללו כדי לדבר בפני חברי הכנסת והממשלה בישראל. בתוקף תפקידי כיושב ראש בית המחוקקים של מדינת ישראל, אני מבקש להביע הזדהות עם כאבו של העם האוקראיני המותקף בביתו וסובל אבדות קשות בגוף ובנפש, ולשלוח מכאן, מירושלים, בירתנו, תנחומים למשפחות הקורבנות והנפגעים האוקראינים במלחמה. כפי שאמרתי בשיחתי עם יושב ראש הפרלמנט האוקראיני, ההתקפה הרוסית על אוקראינה מהווה הפרה בוטה של הסדר הבינלאומי, וצריך לעשות הכל כדי להביא כמה שיותר מהר להפסקת האש ולסיום המלחמה. ברוח חזון הנביא ישעיהו, וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. כולי תקווה כי מאמצי התיווך של ראש הממשלה בנט וגורמים בינלאומיים נוספים יישאו פרי ויביאו לסיומה של הטרגדיה שעוברת על העם האוקראיני. ידידי מכובדי הנשיא זלנסקי, Президенте Зеленський, маю честь надати вам слово. Прошу вас. Туда раба. Адони Йошев Рош Акнесет, Адони Рош Амемшала Бенет, ані моде лахем меод על התמיכה. חברי כנסת, כל הנוכחים, כל עם ישראלי כולו. קהילות אוקראיניות ויהודיות תמיד היו קשורות זו בזו, קרובות, תמיד נמשיך לחיות זה לצד זה ונרגיש ביחד שמחה וכאב. לכן כעת אני רוצה להזכיר לכם מילים של אוקראינית שאתם מכירים. Усі чули, мабуть, кожен єврей, багато-багато українців також. І точно не менше росіян чули ці слова. Ми хочемо жити. Наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не дуже багато простору для компромісу. Мені не треба вас переконувати, наскільки переплилися наші історії, історії українців та євреїв в минулому і зараз, у цей страшний час. Ми в різних державах і абсолютно в різних умовах, але загроза одна і у нас, і у вас – тотальне знищення народу, держави, культури і навіть імені України і Ізраїлю. Я хочу, щоб ви відчули все це. Я хочу, щоб ви задумались про цю дату, про 24 лютого, про початок цього вторгнення. Вторгнення Росії в Україну. 24 лютого. Цей день річі увійшов в історію. І обидва рази як трагедія. Трагедія для українців, для євреїв, для Європи, для світу. Як трагедія. Трагедія для українців, для євреїв, для Європи, для світу. 24 лютого 1920 року була заснована Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, НСДАП. Партія, яка забрала мільйони життів, знищила цілі країни, намагалась вбити народи. Через 102 роки, так само 24 лютого, був відданий злочинний наказ про початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Вторгнення.
яке забрало вже тисячі життів, мільйони людей залишило без дому, зробило їх вигнанцями на своїй землі та в сусідніх країнах, у Польщі, Словаччині, в Румунії, Німеччині, Чехії, при Балтійських державах та ще у десятках різних країн світу. Наші люди зараз розкидані світом. Вони шукають безпеку, шукають, як лишитись у мирі, як колись шукали і ви. Це вторгнення Росії в Україну. Не просто військова операція, як це подають у Москві. Це масштабна і підла війна, направлена на знищення нашого народу, знищення наших дітей, наших сімей, нашої держави, наших міст, громад, нашої культури і усього, що робить українців українцями. Усього того, що російські війська зараз руйнують свідомо на очах цього світу. Саме тому я маю право на цю паралель і на це порівняння нашої історії і вашої історії, нашої війни за своє виживання і Другої світової війни. Послухайте, що каже Кремль. Просто послухайте. Там звучать навіть терміни такі, як, які звучали тоді. І це трагедія. Коли нацистська партія йшла в Європу і хотіла знищити все, знищити всіх, хотіла підкорити народ і не залишити від нас, від вас нічого, і навіть імені і сліду. Вони називали це остаточним рішенням єврейського питання. Ви пам'ятаєте це? І, впевнений, ніколи не забудете. Але почуйте, що звучить зараз в Москві. Почуйте, як там кажуть знову ці слова. Остаточне рішення, але вже по відношенню, так би мовити, до нас, до українського питання. Це прозвучало відкрито. Це трагедія, ще раз говорю. Це прозвучало на нараді в Москві. Це доступно на офіційних сайтах. Це цитувалося у державній пресі Росії. Москва так і говорить, без війни проти нас вони не змогли би забезпечити остаточне рішення нібито для своєї безпеки. Так само, як це говорили 80 років тому. Народи Ізраїля, ти бачив, як російські ракети вдарили по Києву, по Бабиному Яру. Ти знаєш, що це за земля, там поховані більше 100 тисяч жертв Голокосту, там давні київські кладовища, там єврейські кладовища, туди вдарили російські ракети. Народи Ізраїлю, у перший же день цієї війни російські снаряди вдарили по нашому місту Умань, по місту, яке відвідують десятки тисяч ізраїльтян щороку для паломництва на могилу Цадика Нахмана. Що залишиться від всіх таких місць в Україні після цієї страшної війни? Я впевнений, що кожне слово мого звернення у ваших серцях відгукується болем. Бо ви відчуваєте, про що я говорю. Але чи можете ви пояснити, чому ми і досі звертаємось до всього світу, до багатьох країн про допомогу? До вас звертаємось про допомогу, навіть про елементарні візи. Що це? Байдужість, розрахунок або посередництво без обрання сторони. Я залишу вам вибір відповіді на це питання. Я зауважу лише одне. Байдужість буває. Розрахунки, вони часто помилкові. А посередництво може бути між державами. Але не між добром і злом. Кожен в Ізраїлі знає, що ваша протиракетна оборона, вона найкраща, вона потужна. Кожен знає, що ваша зброя сильна. Кожен знає, що ви молодці. Ви вмієте відстоювати свої державні інтереси, інтереси свого народу. І ви точно можете допомогти нашому. Захистити наше життя, життя українців, життя українських євреїв.
Можна довго запитувати, чому ми не можемо отримати від вас зброю, або чому Ізраїль не ввів потужні санкції проти Росії, чому не тисне на російський бізнес, але відповідь все одно обирати вам, шановні брати і сестри. І вам з цією відповіддю потім жити, народи Ізраїлю. Українці зробили свій вибір. 80 років тому рятували євреїв, і тому серед нас є праведники народів світу, народи Ізраїлю. Тепер і у вас є такий вибір. Дякую вам. Дякую за все. תודה רבה לך, אדוני הנשיא, על שכיבדת אותנו בנוכחותך והשמעת את הדבריך הנוקבים בפני חברי הכנסת והממשלה בישראל. כך עושים ידידים. אני מתפלל להפסקת אש. אני מקווה מאוד שבהזדמנות הראשונה נזכה לארח אותך בירושלים בירתנו לביקור רשמי בכנסת ישראל. מי ייתן? חבריי השרים, חבריי חברי הכנסת, תודה רבה לכם על השתתפותכם ועל הכבוד שהבאתם לבית הזה. שלום מירושלים.